ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Сьогодні на Донеччині українські силовики почали активну антитерористичну операцію. Штурмували головний осередок тероризму в регіоні Слов'янськ. Знищено щонайменше 3 блокпости незаконних збройних формувань. За останніми даними, 7 терористів загинули. На це одразу ж відреагувала Росія. Путін назвав застосування армії злочином проти народу і почав тренувати війська поблизу наших кордонів. У ЗМІ одразу ж з'явилась інформація, що через загрозу вторгнення росіян наші силовики призупинили атаку. Але поки ані в МВС, ані в СБУ нам це не підтвердили і не спростували. Тим часом слов'янські терористи взагалі перетнули межу. Як повідомляє журналіст Роман Бурко у Фейсбуці, вони захопили дитячі садочки і не віддають дітей батькам. При цьому шантажують їх, змушують воювати на боці так званої Донецької республіки. За інформацією журналіста, команду прикриватися беззахисною малечею терористам дав самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов. Про сьогоднішні події на сході України. Далі у сюжеті. Антитерористичну операцію Слов'янську призупинили через скупчення російської військової техніки біля кордону з Україною. За даними розвідки, ризик вторгнення суттєво зріс. Очевидці розмістили відео в інтернеті з ешелонами поблизу російського міста Новошахтинськ. Тут всього за кілька кілометрів від кордону люди помітили кількадесят вантажних машин піхоти, а також колону з БТРів. Кажуть, рух техніки активізувався з початком спецоперації. А міністр оборони Росії підтвердив, Москва поновлює навчання поблизу українських кордонів через останні події на Донеччині. А перед тим Володимир Путін недвозначно заявив, використання Україною армії на сході злочин проти народу. Сьогодні МВС і Міноборони вели спецоперацію особливо активно. Українські підрозділи знищили, за попередніми даними, 7 бойовиків. Терористи в паніці. Слов'янський з кількох боків оточила бронетехніка. В небі кружляли гелікоптери, висаджуючи десант. Все ж діяли переважно бійці з МВС. Міноборони залучали менше. Відтак звільнили кілька блокпостів, встановлених бандитами в північно-східній частині Слов'янська, в якому сконцентрувалися екстремісти. Серед виконавців спецоперації один поранений. Його евакуювали. Мобільний зв'язок працює з перебоями. На околицях лунали постріли. Активніші бої в районі села Хрестище. Цивільне населення залишило будівлю виконкому. За повідомленням Дмитра Тимчука з Центру військово-політичних досліджень, російські військові активно залишають Слов'янськ. Керівник місцевих бойовиків В'ячеслав Пономарьов, який називає себе народним мером, хизувався перед журналістами озброєнням. Мовляв, мають кулемети, автомати, пістолети, рушниці, міни і навіть артилерійську установку. Натомість в ефірі одного з російських телеканалів сепаратист поскаржився, що зброї мають малувато. Нині ж самопроголошений мер погрожує мирним жителям розстрілом на місці. Тим, у кого сепаратисти знайдуть листівки, поширені в Слов'янську під час спецоперації. В них населення закликали дотримуватися спокою, за можливості не залишати оселі, не відпускати дітей на вулицю без нагляду, не піддаватися на провокації та не виконувати злочинні накази бандформувань. Сьогодні ж невідомі нібито від імені правого сектору поранили жінку. Також сепаратисти закликали городян виходити на вулицю, прикривати собою бойовиків. Однак жителі відмовилися. Нині в місті напружена ситуація. Паніки немає, але мирні місцеві жителі налякані останніми подіями. Страшно, дуже страшно. За ребенка боюсь. Ребенок, якби тільки почав жити, страшно. Сьогодні ж біля Слов'янська зловмисники обстріляли 2 вертольоти Нацгвардії, які патрулювали повітряний простір Донецької області. Напередодні ж наші бійці повністю очистили від екстремістів Святогірськ. А вночі військові відбили атаку на частину в Артемівську. Її намагалися штурмувати від 50 до 100 бандитів у масках із гранатометами на чолі з російським військовим. Вони намагалися прорватися на склад. Начальник Донецького гарнізону розповідає, о 2-й ночі невідомі викликали командира центральної бази бронетехніки і висунули ультиматум – скласти зброю та покинути військову частину. Было принято решение об усилении воинской части по слаженным действиям органов внутренних дел, службы безопасности Украины, Министерства обороны. Были доставлены подразделения, которые оказали большую помощь. Отраження даного штурму. Військові кажуть, у частині зберігається стара бронетехніка, тож нападники розраховували на незначну кількість охорони. Нині в Артемівську працюють співробітники прокуратури. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Тероризм». Штурм сопровождался стрельбой, активная фаза проходила около 45 минут, вообще стрельба проходила где-то до 2,5 часов. Під час штурму постраждав 27-річний контрактник. Його важко поранили осколки гранати, яку кинули терористи. Нині в самому Артемівську спокійно. Про бурхливу ніч свідчить лише розбите скло на контрольно-пропускному пункті військової частини. Вибухи та стрілянина не дуже злякали мешканців кількох багатоповерхівок, що поруч із частиною.
Неспокійно вночі було і в Маріуполі. О 3-й ночі до будівлі міської ради увійшли з 30 людей з битками і вимагали загарбників звільнити приміщення. Зав'язалася бійка, травмовані 5 людей. Сепаратисти викликали міліцію. Нас ззаді не пускають, але там були люди. І що з ними, ми поки не знаємо. Нас ззаді сказали, ззаді нікого не пускати. З частю людей у нас потеряна зв'язь повністю. По телефонам кричать, готовте сухарі. Неізвісно хто, ні від кого нічого не можемо добитися, хто там і що. Я лично, у мене там брат. Адмінбудівля нині під вартою правоохоронців. Приміщення оглянули піротехніки. Тут знайшли 250 пляшок з коктейлями Молотова, битки і 2 пістолети. Також уночі близько півсотні сепаратистів, які відкололися від самопроголошеної Донецької Народної Республіки, намагалися захопити обласну раду, контрольовану їхніми колишніми соратниками. Однак штурм не вдався, розкольників нейтралізували. Сьогодні ж депутати обласної ради звернулися до влади з вимогою припинити антитерористичну операцію на Донеччині. Замість цього вимагають негайно ухвалити зміни до Конституції та закони, які можуть загасити протистояння на сході. Терор у захоплених сепаратистами містах посилюється, наголосив радник міністра внутрішніх справ Станіслав Речинський. Так у Горлівці бандити викрали та утримували 2 міліціонерів за те, що правоохоронці начебто захопили сепаратистів. А в Краматорську невідомі просто зі стоянки викрали 3 автомобілі. В місті Слов'янську також був обстріляний автомобіль місцевого жителя незвісними лицями. В захвачених сепаратистами городах продовжується усилення такого хаотичного терору і бандитизму. Ксенія Міляєва, Андрій Соколов, Факти, АСІ-ТВ. Україна вимагає від Російської Федерації негайно припинити втручання у внутрішні справи нашої держави, припинити постійні погрози і шантаж, відвести свої війська від східного кордону. З такою заявою звернувся до українців виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Він закликав співвітчизників разом захистити країну, її суверенітет та цілісність, при цьому зберігаючи спокій та впевненість. Шановні співвітчизники! Терористи, які взяли в заручники фактично весь Донецький регіон, вже давно перейшли межу людяності. А збройні злочинці захоплюють адміністративні будівлі, беруть у заручники громадян, зокрема українських та зарубіжних журналістів, катують та вбивають патріотів України. В той же час Російська Федерація координує та відкрито підтримує вбивць терористів, що діють зі зброєю в руках на сході нашої країни. Не маючи жодних підстав, керівництво Росії дозволяє собі нахабним чином втручатись у внутрішні справи України. Росія на державному рівні підтримує тероризм в нашій країні саме в той час, коли російські громадяни постійно потерпають від терористичних атак на своїй території. Війни, терористичні напади, регіональний сепаратизм – це відомі російські проблеми, які тепер штучно намагаються перенести в Україну. Більше того, після успішних кроків українських силових структур по боротьбі з тероризмом, Російська Федерація перейшла від публічних погроз на нашу адресу до демонстративної концентрації збройних сил безпосередньо на східному кордоні нашої держави. Іде розгортання та збільшення чисельності тих підрозділів, які вже довгий час створюють загрозу для безпеки нашої країни. Хочу заявити, що ми не будемо відступати перед терористичною загрозою та продовжимо і надалі вживати заходи щодо захисту життя наших громадян. Отже, президент Росії Володимир Путін натякнув сьогодні, що захищатиме терористів від законних дій наших силовиків. І твердить, що офіційний Київ не виконує Женевських угод, не роззброює радикалів, а навпаки легалізує їх. Йдеться про Національну гвардію, яка також бере участь у спецоперації на Сході. Натомість президент Сполучених Штатів Барак Обама переконаний, що саме Росія не виконує Женевських угод, не відводить війська від кордонів з Україною і не роззброює своїх засланих до України диверсантів. Тому Обама заявив, що нові санкції проти Москви уже на підході. Тим часом Європа шукає шляхи до енергетичної незалежності від Росії і сперечається, чи запроваджувати третій етап санкцій проти агресивного Кремля. Незалежність від російського палива у загальноєвропейському енергетичному союзі. Створити організацію пропонує польський прем'єр Дональд Туск. Головна ідея – гарантія повної підтримки союзників у разі, якщо Росія припинить постачати одній з країн паливо.
Європейський Союз не має залежати від унікального джерела енергетичних поставок. Нам потрібна справжня диверсифікація та зниження цін, аби стимулювати конкурентну спроможність економіки. Йдеться про початок співпраці зі Сполученими Штатами, а також Австралією, яка нині є багатообіцяючим експортером скрапленого газу. Ініціативу Туска вже підтримав французький президент Франсуа Оланд і голова Європейської ради Герман Ван Ромпей. Тим часом американські санкції, спрямовані проти конкретних секторів російської економіки, уже на підході. Про це заявив у Японії Барак Обама. Президент переконаний, Москва не виконує женевських домовленостей. І якщо Росія раптом не схаменеться, обмеження запровадять. Ми готові до можливого запровадження додаткових санкцій щодо Росії, але за цим стоїть ціла низка технічних нюансів. Завжди є можливість, що Росія завтра або через день кардинально змінить свій курс і використає інший підхід до ситуації. Водночас, на особисте переконання Володимира Путіна, Женевські угоди ігнорує не Москва, а Київ. Адже буцімто не роззброює, а навпаки легалізує радикалів. Натомість антитерористичну операцію у Слов'янську Путін вважає злочином проти народу. Якщо дійсно режим в сегодняшний режим в Киеве начал применять армию против населения внутри страны, то это без всяких сомнений очень серьезное преступление против своего народа. Это не острая какая-то фаза. Це просто карательна операція. А головний російський дипломат Сергій Лавров переконаний, деескалацію має почати Київ. Перші шаги повинні зробити київські влади. Я переконаний, що наші американські колеги можуть і повинні використовувати все своє впливання, щоб заставити нинішні київські влади не просто осознати, а на ділі реалізувати свою відповідальність за відбуваєще. Європа і надалі переконуватиме Росію санкціями і діалогом, кажуть міністри закордонних справ Франції і Німеччини. Військовий сценарій розвитку подій виключений. Водночас Чехія і Словаччина скептично ставляться до запровадження всеохопних обмежень проти Росії, вважають, що це негативно позначиться на економіці ЄС. Нині цю тему обговорюють на саміті Східного партнерства у Празі. Нашу країну на зустрічі представляє міністр закордонних справ Андрій Дещиця. Цьогорічне зібрання – своєрідний ювілей, адже минає 5 років з початку програми відкритої співпраці Євросоюзу з 6 пострадянськими країнами – Україною, Азербайджаном, Білоруссю, Вірменією, Грузією та Молдовою. Юлія Ярмоленко, «Факти», ICTV. СБУ затримала 2 особливо небезпечних злочинців, які входили до диверсійної групи офіцера російської розвідки Ігоря Стрілкова на прізвисько Стрілок. Один з них – громадянин України, який організував захоплення адмінбудівель в Артемівську та Слов'янську, а також постачав вогнепальну зброю. Встановлено, що у Криму зловмисник проходив інструктаж від російських спецслужб та дипломатів, як дестабілізувати ситуацію у південно-східних регіонах. Другий затриманий – громадянин Росії, який в'їхав за українським паспортом. Також СБУ перехопила розмови зловмисників, які доводять причетність групи Стрілкова та офіцера російської розвідки Ігоря Безлера до вбивства депутата Горлівської міськради Володимира Рибака. Встановлено, що 17 квітня Безлер наказав начальнику самопроголошеної міліції Горлівки нейтралізувати Рибака, який намагався встановити український прапор на Горлівській райадміністрації. А вже 20 квітня Стрілков наказав самопроголошеному меру міста Пономарьову вивезти труп зі штабу, що й той і зробив. Слава, слушай, ти, пожалуйста, реши вопрос з Жмуром, щоб його сьогодні, щоб його побыстрее от нас уволили. Що він тут лежить, поняй? Трупом. Да, я сейчас заканчиваю журналистами и занимаюсь. Там пацаны поймали, отвезут вам сейчас на подвал. Вот. И я сейчас быстренько поеду, сейчас решу вопрос с захоронением этого петуха. Давай, хорошо. Добро. Правозахисники заявляють, що на Донеччині утримують в заручниках або зниклих безвісти 4 журналістів. Серед них один американець – репортер Vice News Саймон Островський. Сьогодні сепаратисти запропонували обміняти його на арештованого самопроголошеного губернатора Донецького регіону Губарєва. І це вже схоже на тактику запеклих терористів. Східна Україна через зухвалі дії терористів залишається небезпечною для журналістів. У Донецькій Горлівці напередодні зник прикарпатський журналіст Євген Гапач, однак вже сьогодні ввечері його звільнили. Родичі кажуть, він живий і його утримували чеченці. Водночас у руках сепаратистів ще 4 журналістів. Це і схоплений у Слов'янську у власній квартирі громадський репортер Артем Дейнега, який вів трансляцію штурму місцевого відділку СБУ.
16 квітня невідомі викрили журналіста фонду «Відкритий діалог» Сергія Лефтера. Раніше він працював на Першому національному. 20 квітня сепаратисти захопили й досі утримують київську журналістку і активістку Ірму Крат. Її нещодавно показали на камери іноземним журналістам. Виводили і закритими очима, як заручницю. Але викрадачі цинічно себе злочинцями не вважають. Ми не держимо Ірму Крат. Вона у нас приглашений гость. По договоренности она хотела сама побыть как бы у нас и прочувствовать, как это быть задержанной. Сама журналистка каже, умови, в яких ее утримують, пристойні, але ніхто не відпускає. Чуть-чуть холодновато кормят, дают пить, есть. Ніхто надо мной не издевается, ніхто не насилує. Іноді там припугують. У нас зараз взагалі закону нету. У Слов'янськ на прес-конференцію самопроголошного мера В'ячеслава Пономарьова поїхала і журналістка газети «Комсомольська правда» Євгенія Супричова. Але в будівлі мерії вона побачила, як бандити під конвоєм ведуть законообрану очільницю міста Нелю Штепу. І репортер спробувала написати про це смс у редакцію. Її кинули за грати на 2 доби. Самопроголошений мер міста захопив і американського журналіста Саймона Островського з видання Vice News. Сепаратисту не сподобалось його статті, а журналіста назвали шпигуном. Він у нас знаходиться в камері предварительного задержання. Щоб він не давав провокаційних коментарів, щоб він не вів розвіддіяльність на нашій території. А сьогодні так званий народний мер взагалі висунув ультиматум. Він хоче обміняти затриманого американського журналіста Саймона Островського на самопроголошеного губернатора Донбасу Павла Губарєва. Організація «Репортери без кордонів» каже, у зоні силового протистояння журналістам часто заважають виконувати їх обов'язки. Але використання репортерів у політичних цілях – це тактика терористів. Як правило, журналістам просто намагаються завадити робити їхню роботу, збирати інформацію. Іноді їх вважають шпигунами. Але щоб журналістів захоплювали у заручники для викупу або звільнення ув'язнених учасників організації, то таке нині масово відбувається у Сирії. У Сирії 3 роки йде масштабна громадянська війна між урядовими військами президента Асада, опозицією та ісламістами. Там загинуло 30 журналістів, 19 взяті у полон, часто невеликими і малоконтрольованими бандами. В Іраку з часу початку воєнної операції ісламісти Аль-Каїда викрадали журналістів з політичною метою – вимагати виведення іноземних військ з Іраку. Західні країни не виконували вимог терористів. У секторі Гази 2007-го невелике угруповання «Армія ісламу» викрила журналіста BBC Алана Джонстона. Терористи вимагали від Британії звільнити всіх ісламістів і в Англії, і в Іраку, та в американській тюрмі Гуантанамо. Полон тривав 114 днів. Журналіста звільнили екстремісти з Хамасу під тиском світової спільноти, яка вимагає дати можливість пресі вільно працювати навіть у бойових умовах. Попередня українська влада теж відзначилася. Під час протистояння на Майдані правоохоронці і тітушки жорстоко розправлялися з журналістами. У них спеціально цілились, і жилетка преса була додатковою мішенню. Те саме зараз коїться і на сході України. Андрій Гетьман, Ірина Балик, Факти АСІ-ТВ. Незгодні з політикою президента Путіна, російські політичні опозиціонери, журналісти, письменники та громадські діячі приїхали сьогодні до Києва, щоб обговорити зі своїми українськими колегами конфлікт наших 2 країн. Відомі росіяни висловили підтримку нашому народові та одностайно засудили путінські дії. Вони проти путінського режиму. Через це на своїй батьківщині їх вважають зрадниками. Російські опозиційні політики, журналісти, письменники та громадські діячі сьогодні у Києві, аби зустрітися зі своїми колегами і поговорити про відносини наших країн. Саме відкритий діалог, вважає публіцист Лев Рубінштейн, може подолати конфлікт. Треба все время бачити вокруг себе человеческие лица, так сказать, со всех сторон, щоб понимать, що... Ну, що ми не вороги ніякі. Треба більше розмовляти, тому що поки люди розмовляють, вони не стріляють. Відома російська письменниця Людмила Уліцька не сумнівалася, чи їхати на конгрес. Ознаки Радянського Союзу, каже, активно проявляються нині в Росії. Люди не згодні з путінською політикою, не можуть відкрито протистояти агресивному Кремлю. Тож вимушені вести розмови на кухні. Зберегти нормальні стосунки людей – нині головна мета. Адже політики вже розв'язали війну. Вона вже йде. Просто у війни бувають різні фази і різні ракурсы, и то, что сейчас происходит, строго говоря, это и есть уже тихая война. И, конечно, надо все усилия прикладывать к тому, чтобы она чтобы ее остановить. Людмилі Уліцькій на конгресі доводиться говорити більше про політику, а вона б залюбки обговорила письменництво, бо вірить, що саме культура врятує мир. Її книги залюбки читають в Україні. Нас спасет именно культурные наши связи, а никак не политика людей, которых мы
которым мы не очень доверяем, не очень уважаем. И, в общем, рассчитывали бы, что было бы очень хорошо, если бы какие-нибудь новые другие люди пришли, и другие лица появились и у нас, и у вас. Російський опозиціонер Борис Немцов хоч і не вірить у реальну допомогу Заходу Україні, але не приховує. Його санкції вже болісно вдарили по росіянах. Однак Кремль не зупиняється і продовжує агресію та активну інформаційну кампанію проти України. Йде інформаційний терор в отношении русского народа. Это терроризм. То есть людей не просто зомбируют, а людям выворачивают сознание. Вот это подлость по отношению к народу, это презрение к собственному народу, и это циничный расчет для того, чтобы этот народ оболванить, чтобы он был готов проливать кровь непонятно за что. Это преступление. Окрім інформаційної війни, на Конгресі обговорювали і кримське питання. Журналістка Юлія Латиніна переконана, все, що відбувається, частина великого плану, який мав реалізуватися на президентських виборах 2015-го, а захоплений Крим – це відповідь ображеного на Майдан Володимира Путіна. Щоправда, Латиніна і Україну звинуватила в тому, що так легко віддала півострів. Якщо воно плохо лежить, чому ж не забрати? Ведь воно плохо у вас лежить, розумієте? От ви, виявляється, не вмієте його захищати. Це великий соблазн для Путіна. Це великий соблазн для більшості народу, сказати, як, ну тепер Крим наш, а тепер ще й буде Донбас. То, що Росія заплатить за це в стратегічному плані, поки дуже трудно посчитати, але це буде дуже дорого. Юрій Луценко учасників Конгресу назвав іншими росіянами. Він впевнений, таких у Росії більше, але не всі змогли приїхати до Києва. Принцип – сила проти права і закону, культивований Кремлем, неприйнятний. Сьогодні ми бачимо тут, в залі, іншу Росію. Я дуже хотів би, чтобы мы видели в отношениях Украины и России не замшелые мифы Москвы и Третьего Рима, которая может себя чувствовать великой только унижением слабых. Наоборот, я думаю, что величие России, как и величие Украины, заключается в нашем равноправном сотрудничестве и уважении. Громадський діяч Михайло Кудорковський, який сам постраждав від політики Путіна, нині активно підтримує українців. І журналістами він небагатослівний, а от з трибуни не стримує емоцій щодо російського президента та кризи між Україною та Росією. Україні тяжело. Но я не верю, що народ, який пройшов за останні 10 років дві революції, и выстоял на Майдане под пулями, готов смириться с потерей государственности. Ни один диктатор, какой бы могущественный он ни был, не сможет сделать нас врагами. Учасники Конгресу сподіваються, що після такого відкритого діалогу в Києві його можна буде провести і в Москві, аби зняти неприязнь між народами, яку так активно нав'язують політики. Ольга Ніколайчик, Валерій Герасименко. Факти. ICTV. Сьогодні кілька сотень українців разом з дітьми пікетували Національний банк. Ці люди колись взяли доларові кредити, а зараз після стрибка курсу у розпачі, як за них платити. Адже нині у декого місячний платіж сягає нереальних 20 тисяч гривень. Мітингувальники вимагають, аби влада захистила їх, та хочуть, аби ухвалили постанову, яка дозволить платити валютні кредити за тим курсом, який був на момент підписання цих договорів. Проте поки в НБУ цього не обіцяють, але, кажуть, розроблять схему, яка полегшить ситуацію. Репортаж Олексія Пшемиського. Перерахувати кредити за курсом 5,05 сьогодні під стінами НБУ вимагали позичальники. Люди кажуть, після чергового падіння гривні сплачувати кредити вже просто неможливо. Ми брали кредит в однокімнатну квартиру 7 років тому назад по курсу 5,05. Ми вже віддали більше 100 тисяч. 100 тисяч доларів? Так. І на сьогоднішній день наша сума складає, знову ж таки, 100 тисяч. Більшість цих людей ще до 2008 року взяла іпотечні кредити у валюті. Ужгородець Василь 8 років тому позичив 32 тисячі доларів. Каже, тоді це було 150 тисяч гривень. Придбав квартиру, аби оселитися з дружиною та сином. Уже повернув банку 4 тисячі доларів, але тепер сума в гривнях зросла удвічі. Після революції втратив роботу. Каже, нині ледве не збирав на місячний платіж. На дане час по курсу навіть 12, у нас виходить, ми вже 8 років платимо, у нас виходить 340, майже 340 тисяч. Нам уже шлють смски і дзвонять. Типу, давайте, бо ми вам або пеню нарахуємо, або ще щось. Ну, навіщо? Вони пугають людей. Навіщо нас пугати? Ми і так вже куди-нікуди запуганої. У Нацбанку кажуть, проблеми зараз мають усі, але обіцяють людям допомогти. Уже до кінця місяця за участі вкладників тут створює громадську раду, яка шукатиме вихід. Бо є питання проблеми банків, депозитів, валютних кредитів, іпотеки, колекторів і так далі. Ми створили при Національному банку ініціативну групу,
посидіти за стіл переговорів позичальників, комерційні банки та Національний банк для того, щоб кожен взяв на себе пропорційні адекватні ризики. Тому що не комерційним банкам не вигідно, щоб не платили, не вкладникам не вигідно, щоб комерційні банки рухнули. Не позичальники не хочуть до кінця життя виплачувати свої кредити. Та от перерахувати кредити за курсом 5,05 жодна фінустанова не погодиться, кажуть у Незалежній асоціації українських банків. Тут наголошують, від стрибків курсу банки страждають так само. І тоді установи б не змогли повертати депозити. Людям радять домовлятися. Банку не треба ні машина, ні квартира. Банку треба знайти діалог з клієнтом. Тому я вважаю, що першим етапом треба зробити – почитати свої можливості, що може человек на сегодняшний день платить банку, если у него есть кредит. Второе, обратиться в банк и сказать: смотрите, я считаю, что я могу эту задолженность растянуть не на 3 года, которые осталось, а на 10 лет. Да, ну при условии, що знизити мені процентну ставку. Обурені люди дали чиновникам час до 15 травня, аби ті знайшли вихід і ухвалили відповідні закони. Інакше обіцяють провести під стіни НБУ тисячі людей. Олексій Пшемиський, Юрій Грятовкін, Факти, ISTV. Верховна Рада сьогодні провела безрезультативне засідання. Депутати не ухвалили жодного рішення. У коаліції не вистачило голосів навіть для того, щоб позбавити мандатів депутатів-сумісників. Регіонали і комуністи відмовляються голосувати, бо спершу хочуть, щоб виконали їхні вимоги. Зробили російську мову другою державною, запровадили місцеві референдуми, розширили повноваження регіонів та амністували сепаратистів. У більшості ж пропонують компроміс – наступного тижня провести парламентські слухання про зміни Конституції. Жодного ухваленого рішення, зате ультиматумів, звинувачень та образ удосталь. Таким було нинішнє засідання парламенту. Його п'ята колона – регіонали і комуністи – вперлися рогом. Російська мова, друга державна, місцевий референдум, амністія усім сепаратистам і розширення повноважень регіонів. Інакше вони не голосуватимуть. Фракція партії регіонів приймати участь в голосуванні не вважає можливим. Власті потрібно перестати угрожати людям і війти з ними в діалог. І регіонали, і комуністи вкотре не підтримали меморандуму про порозуміння. У більшості ж такі дії опозиції називають безвідповідальними. Усі три фракції різко засуджують спроби виправдати терористів. Тим політикам, які сьогодні представляють цей регіон, має бути соромно за те, що ви сьогодні, замість того, щоб зшивати цей регіон і ставати поряд з владою, щоб захищати інтереси простих громадян в регіоні, намагаєтесь захистити терористів, які зі зброєю шантажують жителів маленьких містечок. У «Батьківщині» ж переконані, вихід із ситуації лише один – діалог. Уже наступного тижня пропонують провести парламентські слухання про зміни Конституції. А поки закликають опозиціонерів не діяти проти власної держави. Ніхто руки не виламує. Нам якраз виламують руки, коли кажуть, що давайте негайно приймати і ухвалювати питання про амністію. Ми кажемо, добре, амністія – це чудово. Тільки амністія повинна мати двохсторонній рух. Ця амністія застосовується виключно до тих, хто є не терористами, не бандитами, на чиїх руках немає крові або катувань. Тоді ця амністія зрозуміла. Дати жорстку відсіч озброєним терористам, котрі орудують на сході України – головне завдання української влади, наголошують свободівці. Але не менш важливо – обороноздатність держави. І для цього потрібно збільшити видатки на армію – до 5% ВВП, закликає Олег Тягнебок. Для порівняння, українські офіцери отримують на 7 разів менше, ніж російські, чи там в 5 разів менше, ніж польські офіцери. Офіцер повинен розуміти, що питання побуту для його родини – це є питання держави, а він повинен вдосконалювати, щоб громада, українська громада усвідомлювала, що цей офіцер буде захищати її. Та далі розмов справа не пішла. У коаліції не вистачило голосів навіть для того, щоб позбавити мандатів депутатів-сумісників. Василь Сафянюк, Євген Задоя, Факти, ISTV. Кілька кандидатів у президенти України сьогодні шукали порозуміння на буремному сході. Зокрема, до регіону поїхали Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Михайло Добкін та Наталя Королевська. Що пропонують мешканцям Сходу потенційні керівники держави, розбирались наші журналісти. Передати повноваження місцевим радам, а для контролю за ними запровадити інститут префектів. Такі пропозиції із децентралізації влади виголосив Петро Порошенко у Луганському університеті. Під час його виступу зникло світло, але кандидат у президенти розмови не перервав. Важливим нині питанням він назвав особисту безпеку людей і наголосив, із терористами, такими, які закатували горлівського депутата Рибака, треба говорити мовою сили. Який може бути діалог з такими людьми? Про що з ними говорити? Якою мовою з нею має говорити держава? Українською? Вони її не розуміють. Російською?
вони її також не розуміють. З ними треба говорити мовою, яку вони розуміють. І це мова сили. Порозуміння із людьми, які кілька днів поспіль утримують в облозі будівлю СБУ в Луганську, шукає Юлія Тимошенко. Через посередники вона передала їм протокол взаєморозуміння. Ним фракція «Батьківщини» пропонує законодавчі ініціативи для фінансової самостійності регіонів. Голосування буде впродовж двох наступних сесій. Також кандидат у президенти пропонує амністію всім тим, на чиїх руках немає крові. Ми об'язані знайти спільний язик, досягнути взаєморозуміння між тими людьми, які блокують сьогодні здання Служби безпеки України, і тими політиками, які в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, можуть приймати всі рішення, які дозволять вивести країну з того кризису, який, к сожалению, сейчас страна попала. Парламентарії з усіх політичних сил повинні підписати меморандум про взаєморозуміння, вважає кандидат у президенти від партії регіонів Михайло Добкін. Він вкотре закликав зробити російську мову другою державною, бо нею розмовляють мільйони громадян в Україні. До того ж, кандидат в президенти вважає, що треба повернути в ефір канали російського телебачення. А ще він виступив за повну децентралізацію влади. Я думаю, що у нас сьогодні, как обычно, уникальная возможность изменить Конституцию, законы Украины. И пока нет полноценно действующего президента в нашей стране, сделать так, чтобы в системе власти государственной появилась система баланса. Щоб не було ні у кого можливості сконцентрувати цю власть в одних руках. Напружена ситуація на Донбасі є наслідком ігнорування соціальних проблем, які накопичувалися багато років. Але там живуть не сепаратисти, а звичайні люди. Про це кандидат на посаду президента України Наталія Королевська наголосила після відвідин свята Успенської Святогорської лаври. Звідси політик розпочала тур східними областями України. Я приїхала сюди, на Донбас, на родину. І свій візит по востоку України ми почали з лаври, з духовного центру Юго-Востока України. І, звісно, от як тут мир, покой, взаєморозуміння і любов, я вважаю, це примір того, як сьогодні має бути везде на Востокі. Україна обов'язково поверне Крим, наголосив сьогодні кандидат у президенти Сергій Тігіпко під час відвідування Херсона. Але рвати відносин з Автономною Республікою в жодному разі не можна, зауважив Тігіпко. А навпаки, зміцнювати економічні зв'язки, творити спільні проекти за можливості інвестувати в Крим. А Херсонську область закликав у цьому допомогти, розпочавши активну прикордонну торгівлю. В 21 веке политические вопросы решаются через экономику. Мы должны иметь самый хороший инвестиционный климат с Крымом. И прежде всего этим должна заниматься Херсонская область. Вот тогда мы имеем хорошие шансы вернуть Крым. Марина Петрова, Ольга Тамбієва, Ольга Чийко, Андрій Шаповалов, Юлія Мендель. Факти. ICTV. Щойно з'явилася нова інформація. Через викрадення, побиття та залякування працівників ЗМІ телевізійники просять виконуючого обов'язки Олександра Турчинова направити їм на допомогу СБУ. Керівники шести телеканалів звернулися до Турчинова з проханням надати охорону їх співробітникам. Серед цих каналів, зокрема, і ICTV. У зверненні висловили стурбованість випадками погроз, проявів насильства до журналістів, які працюють у окремих містах на сході України, та перебоями з ретрансляцією часткового припинення мовлення українських каналів на цих територіях. Зокрема, голови телеканалів наголошують, що переконані, особливо у кризові для України часи, потрібно більше уваги приділяти забезпеченню безпеки журналістів та сприяти їхній професійній діяльності. Українських мобілізованих, попри захист влади, таки звільняють з місць попередньої роботи. Зокрема, з цим зіткнулися призвані до армії ужгородці. Закон, який не дозволяє звільняти таких чоловіків з роботи, з'явився у кінці березня. А до армії людей призвали раніше. Проте юристи кажуть, нині у судовому порядку такі постраждалі можуть легко відновити справедливість. 36-річний Володимир Кононенко із закарпатського міста Берегова – колишній військовий. Тож понад місяць тому після призову електромонтер знову став офіцером. В армії йому поновили звання капітана. Та з підприємства, де працював останні 8 років, офіційно звільнили. Батько двох малолітніх дітей обурений. Окрім нього, безробітними стали ще 11 мобілізованих. Нас просто,
выкинули на улицу и на словах обещают вернуть. Это они просто не хотят выплачивать нам это денежное довольствие, которое написано в законе Украины. То есть гарантий никаких нету. Керівництво підприємства виправдовується. Закону не порушували. Мобілізованих мусили звільнити, бо їх призначили на військові посади в армії. Нових фахівців не наймали. Обов'язки розподілили між іншими співробітниками. Відповідно до повідомлення військового комісару Закарпатської області були мобілізовані до Збройних сил України. Відповідно до повідомлення військового комісара вони були звільнені відповідно до діючого законодавства, яке діяло на той момент. В обласній інспекції праці запевняють, роботодавець вчинив правильно. Адже депутати внесли зміни до законодавства і затвердили соціальні гарантії мобілізованим українцям лише наприкінці березня. Ті, кого призвали раніше, втратили роботу. Тепер їх мають поновити, бо уточнений закон передбачає збереження місця праці та середньомісячної зарплати на період служби в армії. Після завершення служби в армії або навчальних військових зборів, вони можуть приступити до виконання своїх трудових функцій на попереднє місце роботи без будь-яких обмежень. Їм нараховується заробітна плата. Мобілізовані, котрих звільнили з роботи чи яким не виплачують зарплату, мають право звернутися до суду. Роботодавців покарають штрафами. А поки що військкомати роз'яснюють їм, як правильно діяти в умовах часткової мобілізації. У нас були деякі елементи невідповідності сьогоденню тим законам, які були прийняті в той час, ще коли тільки було встановлення незалежної держави, як Україна. Ці нюанси по кожній людині ми уточняємо для того, щоб ніхто не порушив нічиї соціальні гарантії, які надає цей закон, який прийнятий Верховною Радою. Нині ж мобілізовані до Збройних сил отримують ще й зарплату рівня військових контрактників – від майже 3 до 4,5 тисяч гривень. Та користуються всіма наявними військовими пільгами. Втім, фінансовий бік не головне. Патріотичне почуття, звісно, у кожного військовослужбовця, який служив в Збройних силах України, вони присутні, вони є, вони нікуди не діваються. Офіцер, то, скажімо так, то професія, і нас вчили захищати свою батьківщину. Виконують задачі, які поставляються. Вопрос, щоб їх правильно ставили. В армії фактично дуже мало залишилось людей, які реально займалися бойовою підготовкою. Всі вміють перекладати бумажки, ніхто не вміє воювати, скажімо так. Українська армія з початку мобілізації ожила, кажуть закарпатські офіцери. Тож, якщо держава справно виконуватиме свої зобов'язання перед військовими, зовнішня агресія їй не страшна. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти», ICTV. Запоріжжя охороняє себе від можливого візиту Віктора Януковича. Інформація про наміри колишнього президента України прорватися в Україну через Бердянськ поширилась з російських ЗМІ ще напередодні Великодня. Досі цього не трапилось, але у курортному містечку Запорізької області одразу посилили заходи безпеки. Усі під'їзди і підходи до міста перекриті блокпостами, де автомобілі та водії проходять ретельний огляд під охороною будівлі мерії, міліції та військомату. Бетонні блоки, мішки з піском і військова варта. На Запоріжжі перекриті в'їзди в найбільші міста. Уже тиждень посилено захищають і курортне узбережжя Азовського моря. У Бердянську збудували 3 блокпости. Особливо ретельно перевіряють автомобілі з донецькими номерами та вантажівки. Тут часто їздять? Так. Роботу заставляють. Зберігають, що то перевозять. Оружие, боєприпаси. Можна багажничок ваш? Без проблем. Це ТСОВ. На захист міста від сепаратистів свої сили кинули правоохоронці та місцева влада. На міжміських трасах цілодобово чергують кілька працівників ДАІ, озброєні бійці внутрішніх військ і прикордонники. Адже країною поширювалися чутки, що на Великдень Віктор Янукович може прорватися в Україну саме через Бердянськ. Городська влада совмісно з усіма силовими структурами робить все необхідне для того, щоб це все залишилось тільки розговором. Щоб до нас ніхто не тільки не прилетів і не приїхав, ми для цього все це робимо. Нині блокпости продовжують ретельно охороняти в'їзди в Бердянськ. Крім того, правоохоронці захищають і міський відділ міліції. Ми усилили город-діл, щоб захистити наших працівників, оружие, яке знаходиться в Бердянському городському відділі. От захвата йде усилений варіант несення служби. У нас в бойовій готовності постійно знаходиться штурмова група. Посилений захист тихого курортного містечка для багатьох незвичний. Але водії, які проїжджають пункти контролю, кажуть, заради спокою в місті готові зупинятися та пред'являти документи. Як житель Бердянська, вважаю, що це потрібна міра. Якби повністю солідарен з правоохоронними органами. Місцеві жителі продовжують працювати, господарювати і готуються зустрічати відпочивальників. Кажуть, на нові заходи безпеки не звертають уваги, бо ніколи. У мене своїх проблем дуже куча, так що, що твориться в країні, теж як-то. Огород і так далі. Кури.
Тож мешканці курорту сподіваються на мир і спокій, адже для них вони мають цілком прагматичний вимір. Більше приїде відпочивальників. Марина Моїсеєнко, Дмитро Дубіна, «Факти АСТІВІ». Це були головні факти четверга. У студії працювала Інна Шевченко. Ми з вами побачимося завтра о 15:45. Перші факти в ефірі о 8:45. А зараз надзвичайні новини. До побачення.